971 хромбук отримали вчителі Кіровоградщини завдяки співпраці Міносвіти, компанії Google та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Першими гаджети відправили у школи, що постраждали від ворожих обстрілів та мають потребу в комп'ютерному обладнанні. Користувачам хромбуків надається доступ до спеціальних освітніх програм. Левова частина зараз теперішніх наших занять відбувається дистанційно. І тому не у всіх у нас є технічне забезпечення для якісної, для якісного процесу навчального. 8 наших педагогів отримали ці хромбуки. В першу чергу надавали перевагу тим, у яких декілька діток в родині школярів, ті, які мають високі показники навчання.